Я благодарю брат Василь Рубів, що ти до мене приїхав. Хай тебе Бог благословить, що ти мене відвідав. Коли я був молодий, то я теж багато відвідав. На Вкраїні теж було. Братом їздили по старих, по церквах. Їздили кругом, відвідали. Багато приходилось хоронити, багато носити їх. Багато, багато. І тут приїхав в Америку, теж була і Кучмі, Федя, ми із компанією тієї теж їздили, теж тут по больних, по старцях, які молилися, і Бог чув, і Бог благословляв. Слава Богу, дорогі браття і сестри, я благодарю і не тільки брата, і вас всіх, нашу церкву, славен чорт. Хай вас Бог всіх благословить. Всіх благословить. Я молю і даже і благодарю і за хор. Хай Бог всіх благословить благословенням Божим. І ми не знаємо, як далі буде. Звісно, яке время я не був. І не знаю, коли воно продовжиться. Але ми завжди повинні бути готові. І бодрство, і молитися стоять на стражі свого серця. Знаєте, багато тепер є всього, всякі розговори. І коли кажеш людині, що вона не так, вона не права, обличить не можна, сердиться, можуть поносити. Це вже мені в житті і тут було таке. Сказав сестра, так не можна, тут і то, і другое. І вона обідалась, обіжається. А всякий гнів апостол Йоанн Павло, що то Яков пише, він доброго не принесе. Я своїми словами говорю. Дорогі друзі, ми врем'я таке живемо, знаєте, всі говорять за цей болезнь. І Христос сказав, це начало болезнь, а вона ще може і продовжиться. Багато говорять, що ще вона продовжиться. А як ми будемо далі жити, Бог буде і спитує нас, чи ми робщимо, чи ми благодарімо, чи ми славимо Бога за всі Його житті наші, що нас зустрічає. Звісно, я багато в житті пережив, знаєте, з самого дитинства. Я хочу сказати, я брату Васильові трохи говорив, один проповідник тут проповідував, я слухав. Ще на 30 років він віруючий, каже, я пастир, і він проповідує за пророків. Я скільки в житті бачив, лише пророків, лише хрестів, і так говорив цілу годину. А як Господи, я сам з дитинства віруючий, і я такого не бачив і не чув. Лише пророки вони були і в древні времена, особо в Єремії, вони були і навіть і Єву спокусив, дорогі друзі, але я знаю, таке время було, що Бог говорив багато через пророків, було то при Польщі. Діти прийдуть сюди, враг той і то, Бог говорив, і люди чули віруючі і збігали цього. І я знаю, ви добре знаєте, Мітя, він теж був, знаєте, він баптист, він повірив, я знаю, як він повірив. З ним я 30 років молилися ми. І через його багато дух говорив, що діти прийдуть врем'я, що буде свобода, відкриються границі, будуть проповідувати на стадіонах, і будуть навіть виїзд, і все. І те воно 20 років пройшло. Отаких я пророків, скільки я прожив, я таких пророків чув, і я благодарю і за теперішнє время. Звісно, є і тепер такі. Один проповідник отут проповідував, я хочу сказати, він теж говорив за пророків, особа, яка я пастир, я посіщаю больних, і я брав таких молитвенників, щоб вони моляться, і дух через них говорить. І от, каже, було такий, каже, період, що, каже, відвідали больних, крепко больних. І, каже, було таке сказано, от
ти з тим чи там дочка станеш, і будеш свідчити то і другое. А каже, я бачу через три дні чи через три, хай померла. І каже, родственники крепко, каже, соблазняються, дорогі друзі. Це було і тут, і в нас. Я знаю, говорить, це дуже важливо, коли рішається людина, і пророк за больних молиться, і таке сказати, якщо не від Бога, то дерзати дуже опасно. Дорогі друзі, це я тільки розказав, таке є собиття теперішнє время. Хто говорить, є істину говорить, а є дуже іскажальні. Но я хочу сказати о временах, о строках, які ми тут братом балакали. Коли воно буде, яке время буде, і церква восхищена, яке стане время, навіть тут проповідали в четвер за Антихриста, що буде печать давати. Люди всяко розуміють. Але я хочу сказати, зараз я буду читати місце Писання, ви можете теж відкрити Біблію, Фессалоникійцям, 5 глава, і читаю я із першого вірша, це апостол Павло пише, а там прочитаю, де Христос говорив. Так, о временах же і в строках нет нужди писати к вам, братія, ібо самі ви знаєте, достовірно знаєте, що день Господній так прийде, як та ночі, чуєте? Ну, дорогі, може, чуть-чуть не так, то вибачайте, бо я старець. Ібо коли будуть говорити мир і безопасність, тоді ви внезапно постигнете їх пагуба, подобно як мука родини постигає, імеючи в очреві і не відбігає. То про жінку беремо. Друзі, я тут хочу остановитися. Про мир говорили і про Совєтському Союзі, і скрізь. Ну, це тут мир говорить не теперішній. Він говорить, коли буде той мировий правитель, це Антихрист, він сім періодів буде, сім років, три роки з половиною. Це він дасть таку свободу. Це буде для Ізраїля, що там буде мир і будуть люди навіть. Є місяць, я не пам'ятаю, читають, що будуть люди радуватися, писати, що прийшов мир і не буде вроді пагуби. Але тут далі говорить, скільки воно пройде. Тут нові братіння во тьмі, щоб день застав вас, як та, чуєте? Ібо всі ми сини світа і сини дня, ми не сини ночі, не тьми. І так, не будемо спати, як і прочі, но будем бодрствовать и трезвиться, ибо спящиеся спят ночью, и упивающие упиваются ночью, ниже будучи сынами дня, да трезвимся, облекившись в броню веры, в любовь и в шлем надежды спасения. Чуть отдалеке, потому что Бог определил нас не на гнев, но получение спасения через Господа нашего Иисуса Христа, умерший за нас, чтобы мы бодрствовали или спим, жили вместе с Ним. Посему увещевайте друг друга, назидая один другого, как вы это делаете. Просим же вас, братья, уважайте трудящихся, дорогие, треба трудящихся тоже покупать. Дорогі друзі, тут говориться, що ми не сини ночі, ібо коли будуть говорити мир, то безпечність, це время буде. Але я хочу сказати, і Христос це читав, зараз я прочитаю разом. Це буде Лука 21, хто має Біблію, читайте. 21 я читаю, з 34-го. Смотрите же за собою, щоб серце ваше не отягощалося об'єднанням і п'янством і заботами житейськими, і щоб день
тот чуть ли не постиг вас внезапно, ибо он как сеть найдет на всех живущих по всему лицу земли. Это будет скоро. Итак, бодрствуйте на всякое время и молиться, да сподобится, чуйте, избежать всех сих будущих бедствий и предстать пред Сыном Человеческим. Дорогие отцы, я хочу этого верша. Итак, бодрствуйте на всякое время и молиться, да сподобится избежать всех сих будущих бедствий, которые радуются на ту вселенную. Дорогие отцы, будет. Церква буде восхищена, мені сини ночі в день той застав. Бог не желає, щоб ми були в тій скорбі. Бог восхитить свою церкву. І встреча буде де? На облаках. Тут чуєте, що стріця. Тут я ще повторюю. І предстать пред Сином Человеческим. Отак буде така велика радость. Це буде велике, знаєте, і те время для одних буде така радость. Ти ж рожджений від Духа і від Слова. Ми є сини, не ночі, не тьми, а сини є світа, дорогі друзі. Коли прийде те время, коли церква труба Господня затрубить, мертві воскреснуть прежде, а ми живі відмінимося і буде встречен з Христом на облаках. І всегда так з Господом будемо. Тут є написано так, дорогі друзі. Апостол Павел пише, не дасться йому відкритися до тих пор. Тут можна прочитати, зараз я прочитаю теж, а він пише. Такі, знаєте, на основанні слова треба, бо люди багато, я чую, навіть це проповідують і багато плутають. Ну, я вибачаюся, знаєте, це рожджені люди. Вибачаюсь трохи. Зараз знайду. Так, читаю я теж. Солоникійцям 2 глава з перших віршів. Молим вас, браті, о пришествии Господа нашого Ісуса Христа. Нашим собранні к Нему. Не спішіть колебатися умом і смущатися ні от духа, ні от слов, ні от послання, як би нам послане. І будь-то настав день Христовий. Да не облащає вас ніхто і ніяк, ібо день тот не прийдет, доколе не прийдет прежде отступление, и не откроется человек, чуєте, греха сына погибели, це той антихрист, противляще и провозносится выше всего называемым Богом или святынею, так что в храме Божьем сядет он, как Бог, выдавая себя за Бога, но Но помните ли, что я еще находясь у вас, я говорил вам это, ныне не знаете, что не допустится открыться ему свое время, ибо тайна беззакония уже в действии, только не совершится, до тех пор, пока, чуєте, не буде взято тот среди удерживающих тепер. И тогда откроется беззаконник, которого Господь Иисус духом убьет духом у свои, истребит явление пришествия своего. Дорогие друзья, вот так будет, дорогие друзья. Але что я читал, то треба бодрствовать, молиться. Время лукаве, и все мы говорим, что пришествие близко, але церква буде восхищена. Ви можете так лягти спать
І, може бути, а многі остануться на скорб, так є написано, дорогі друзі. Церква буде не в скорбі, навіть мені тут багато є книжок пишуть, що буде церква восхищена перед скорбію. А многі остануться на скорб і не приймуть начертання і тієї печаті, будуть обозглавлені. Там так написано, откровення читайте, 20 глава, по-моєму, то, чи 4 вірш, точно не скажу. Там написано, і ті, що не прийняли начертання, вони воскресли і царствували з Христом 1000 літ. Це перше теж воскресіння, там пишуть. Вони присоєдняться до церкви. Христос де буде, там буде і церква. Многі говорять, не може бути, бо там, я читав де, коли будуть восхищені і завжди будуть з Господом. Де буде Христос, там буде і церква, дорогі друзі. Ми повинні бодрості і молитися, щоб ізбігти цих всіх будущих бідствий, дорогі браті і сестри. Хай вас Бог всіх благословить, треба бодрості, я для себе читаю. Звісно, я молюсь і за вас, мені теж дозволяє, що моляться за мене, дорогі друзі. Багато пережив, що, знаєте, такі великі були времена тяжелої. Тяжелі времена були, батьки мої померли, ми осталися, ще було нас душ 7, а 4 померли тоді от тихусу в 45-му році і 46-му. Тоже пережили таке велике Боже було тихо, багато навіть говорять. І те время було, і навіть і тут і тихо, що кай багато воєнних померли, дорогі друзі. Слава Богу, ми осталися живі, і мої сестри, мої брати, ми любимо теж Господа, так і ви, і ми молимося, і ми благодаримо Бога за наших батьків. Мій батько повірив 1922 році. Зразу був баптистом, років 3, потім збиралися він. Був такий Барабаш, Тищенко, Гаврило, це був Тищенко, Яків, батько, а тут є Володька, то його дід. Вони в батька збиралися, 10 років збирання. Було. Їх небагато було, душ 10, звісно. Хотіли розігнати, Костомаха прийшов, випивши, а тоді заспівали вони. Іди в дом Божий. Ну, і він почув, і він покаявся. Слава Богу, дорогі друзі. Я його дуже пам'ятаю, він хороший був брат. Дехто на нього хтось говорить, а я скажу, він в житті. Для нашої сім'ї він багато поміг. Хай чують його тут є родство. Він багато, коли те время воєнне було, батьки померли, а він мав доски, він давав доски, робив труни, дорогі друзі. Я зараз вспоминаю, кажу, Боже, він багато зробив дещо для нас. Не забудь про нього, дорогі друзі. Це дуже важливо, те було время тяжелої воєнне, опасно було. Знаєте, ми пережили, але я хочу сказати, і було крепке благословіння. Молилися, Дух Святий звіщав, падали батьки на підлогу і на землю і молились. І слава Богу, що і ми познали Господа. Я благодарю, я посіщав всіх, і баптистів, і всі є хороші. І з баптистів, я хочу сказати, я ще не проповідував, коли оженився, а пастором був баптистів Гріша, і він того мене заставив молитися. Не молитися, а проповідувати. Дорогі, я благодарю Бога за його дорогу. Він хороший був, брат Мичка звати, фамілії, а Гріша. Він дуже мав хороший характер. Такий характер мав, знаєте, я пережив от своїх братів разом молитись, багато дещо пережив. От.
Приходилось мені приходити до Грінчука, ніхто не поміг. Але я хочу сказати, коли Дух Святий мене наповнив вдома, коли молився, коли сила прийшла, хочеться прощати, хочеться молитися, хочеться обіймати. Та я не раз тут молю Господи, щоб наші так пастирі пережили таку силу, коли Дух Святий наповнить. Така любов, хочеться прощати, хочеться обіймати. Дорогі, отакою треба силу мати, дорогі друзі. Я хочу сказати, такої, понімаєте, проповіді немає, але я хочу сказати, я ще прочитаю зараз, як апостоли заботились за це. Дорогі друзі, це в Діяні я читаю зараз, буду читати його, де апостол Петр говорить такі слова. Далі прочитаю от Корнілія. Петр отвер уста и сказал, истинно познаю, что Бог не лицеприятель, но во всяком народе, боящийся Его, поступающий по правде, приятель Ему. Дорогие друзья, итак, когда же Бог Духом Святым, я выборчен, силою помазал Иисуса Назарета, Он ходил и благовествовал, благотворяє і вцеляє всіх, бо обладає дияволом, тому що Бог був з ними. Алілуя! І читаю далі, коли Петр ще, коли Петр ще продовжав цю реч, Дух Святий сошов на всіх, слухаючи слово, увірувши і обрізані пришедши з Петром, узумілись, що дар Святого Духа і злився і на язичників, ібо слышали їх, говорящися язиками, і величаючи Бога, тогда Петр сказав, хто може запретить креститься водою тим, котрі, як і ми, получили Святого Духа. Слава Богу, дорогі друзі! Я хочу сказати багато, і навіть проповідують, о, але є і брат один проповідає, я согласний. Ми не знаємо, о чом молиться, як. Часом не молиться саме своїм разумом. І є ошибки. Але коли Дух Святий молиться, апостол Павло там пише, і римлянам, по-моєму, 8 глаза, ми не знаємо, о чом молиться і як должно. Но Дух ходатайствує по волі Божій, за святих по волі Божій, я своїми словами говорю, дорогі друзі, тут ошибок не буде, як один брат говорив, бо він ходатайствує по волі Божій. О, як треба бодрствувати і молитися, щоб Дух Святий наповняв, сила була, то тоді можна, Господи, не ошибнуться, дорогі друзі, хай Бог вас благословить, мене і вас в старості. Не знаємо, як ми стрінемося, дорогі друзі, я молюсь і за пастирів, за дійконів, і за нашого дідякона, я в його. Дорогі друзі, хай вас Бог всіх благословить. Звісно, багато у нас ще свідчення є, багато, багато. Коли я чую свідчення, то моя душа радіє. Але одне я свідчення скажу, оце недавно. Свідчила одна, вона десь з Росії, вона там ходила, де глибоко, ну, в Росії там, де, ну, я забувся їй, а вона казала, та я що свідчила, вона покаялася в 16 років, і вона ж обиралася там, некоторі дівчинки і старша сестричка, вони розсуждали, каже, і прийшла, каже, так довго зайняли, що, каже, вже пізня пора була. І каже, та сестра старша, каже, вже пізно, а каже, а ви ще тут, каже, ми сидимо. А каже, така тьма крепко, темно, а далеко, каже, їй 8 кілометрів було йти. І вона, каже, треба було йти десь там під мостом, там, каже, опасно було. І далі були такі якісь кущі, опасно було. І от вона свідчить, каже, я моста перейшла,
яка була дару Бога, яка ще на 3 місяці їх покаялась. Їй було 16 років дівчинки. І вона каже, коли я далі йду, а темно, а мені каже, в глаза світять. І світять, каже, і забирають мене, і несуть. Я їх прошу, отпустіть мене. А вони, я хочу, каже, ще жити, а вони, каже, ми несемо тебе. І вона каже, вас Бог накаже, а вони, каже, мене несуть. А я тоді, давай, каже, молитися, кричати, Господи, помилуй мене, я хочу ще жити, ізбав мене одні. І каже, як я стала так молитися, каже, так голосно вони чують, і каже, дивлюся, такі, каже, з неба 3 стовби огняних. Яка як освітили таке місце, каже, далеко, каже, таке світло, каже, що каже, дивитися не можна. Вони полякалися, і каже, той головар підходить до мене, о, дівчинка, тебе Бог спас, іди додому. Дорогі друзі, а вона каже, там багато насильничали і в річку якусь кидали, прив'язувалися, дорогі друзі. А такий Бог добрий, Бог ізбавив, слава Богу. Бог є добрий, і ми йому повинні служити від щирого серця і молитися. Хай вас Бог всіх благословить. Амінь.